Російські монітори повідомляють про масований удар ракетами «Атакамс» у два етапи. Місцевий губернатор коротко заявив, що вночі над регіоном було збито 7 ракет та 7 безпілотників. Далі дивимось кілька кадрів із камер спостереження. Значить, це у нас був Курськ, а у російській Калузі цієї ночі горів завод, який виготовляє компоненти для ракетних систем. Про таке повідомив керівник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони Андрій Коваленко. Завод «Тайфун», зокрема, випускає системи зв'язку, радіоелектронної розвідки та радіолокаційного обладнання, виготовляє компоненти для систем спостереження та наведення, а ще деталі для комплектації систем протиповітряної оборони, авіаційної техніки та ракетних комплексів, обслуговує і вдосконалює техніку, що перебуває на озброєнні російських військ. Повідомляють, що Калугу атакували безпілотники. Тамтешній губернатор заявив, що начебто все збили, на завод упали уламки дрона. Втім, місцеві жителі викладають відео потужної пожежі. Також місцеві ЗМІ повідомляють про те, що невідомі безпілотники уразили нафтобазу «Калуга-Нафтопродукт». Як палало вночі у Калузі, ось дивіться. Друзі, далі до нашої розмови запрошуємо військового оглядача Дениса Поповича. Пане Денисе, доброго ранку і слава Україні! Героям слава, доброго ранку! Давайте почнемо із максимально загального. Тут Інститут вивчення війни у одному зі своїх звітів написав, що заяви російського диктатора Путіна демонструють непослідовність у визначенні його червоних ліній. То вона тут, то вона там, що ставить під сумнів його готовність до ескалації. Тобто боятися дядька, діда, верніше, не варто. Як ви гадаєте, чи готовий на сьогодні Путін до ескалації? Чи ось те, що він нам продемонстрував минулого тижня з атакою цієї ракети, поки в нас як мінімум три версії, що це за ракета, це був його максимум? Ну, зупиняємося на версії «Кедр», оскільки її озвучив Кирило Будан, очільник головного управління розвідки. Використання цього «Кедра» – це і є ескалація. Ну, так чи інакше, це вперше в історії людства, в історії воїн використання подібного типу озброєння, яке призначене для стратегічних ударів ядерною зброєю. Тобто це носій ядерної зброї. Ну, вдарили болванками фактично, тобто там не було навантаження бойового. Але саме по собі це є ескалацією як таке. Бо раніше подібні озброєння не використовувалися в жодній зброї. Чи здатний він на щось більше? Ну, в мене є сумніви щодо прямого використання ядерної зброї на такому рівні, оскільки уявіть собі 6 роздільних блоків, і ще на 6 вони розділяються на частини, тобто 36 частин, їх можна спорядити бойовою частиною з ядерним зарядом. Ну, можемо собі уявити можливі наслідки, якщо він це зробить. А от повторного використання подібного кедра, ну, цього не можна виключати, на превеликий жаль. У нього є ще зразки, Кирило Буданов нарахував понад 2, скажімо так. І далі офіційний представник ГУРУ Вадим Скібійський сказав, що їх може бути взагалі 10. Тобто повторне використання цього орешника кедра ми виключати зовсім не можемо. Отак. Ще одна історія від Генштабу наразі. Reuters про це пише, поговоривши з представниками Генштабу Збройних сил України. Кажуть, що внаслідок контратак Росії
Україна на сьогоднішній день втратила орієнтовно понад 40% території Курської області, над якою встановили контроль із серпня. Як варто сприймати цей показник? Це критична історія для нас, чи тут все йде так, як і планувалось? Стосовно планів утримання території Курської області, мені важко судити. Але коли йде мова про 40% втрачених земель, то очевидно, це західне крило нашої території, яку ми контролювали. Тобто це те, що росіянам вдалося відбити в Лужківському районі, і те, що нам вдалося, і те, що їм вдалося відбити під час першого свого наступу у вересні. Але ця територія, очевидно, буде триматися з двох причин. Перше, це обмінний фонд території. Тобто, якщо будуть перемовини, то нам треба покласти якийсь козир на стіл. Краще мати цю Курську область, ніж її не мати і вести перемовини, коли ворог на нашій землі. І, по-друге, ця Курська область, вона стримує ворога від наступу на Сумську область. Тобто, якщо доведеться звідти відходити, то ті війська, які ворог сконцентрував на Курщині, вони можуть переміститися на Сумщину. Це теж є, в принципі, реальна небезпека. Ще одна примітна історія, про яку у п'ятницю повідомило Суспільне. Кажуть, що шахеди, якими атакували Суми, були споряджені шрапнеллю. Ця зброя, каже начальник ОВА Артюх, застосовується для знищення людей, а не для знищення об'єктів. І в Сумах це було вперше. Дрони, які заряджені термобаричними снарядами, ми вже бачили. Звичайною вибухівкою, ну, само собою, по замовчуванню, як то кажуть. А ось тепер з'явилися ще й дрони зі шрапнеллю. Це ще один крок еволюції нашого ворога. Ну, термобаричні боєприпаси плюс шрапнель – це кроки до еволюції нашого ворога. Ви абсолютно маєте рацію. Вони спрямовані на знищення цивільного населення. Оскільки термобаричні боєприпаси, вони дуже ефективні дії у закритих приміщеннях, тобто від собі шахет влучає якусь квартиру, і в закритому приміщенні утворюється надмірний тиск, який знищує все живе. Ну, там абсолютно фатальні наслідки. А шрапнель нам чудово зрозуміло, що це таке, це розліт вражаючих елементів, які здатні спричиняти важкі травми, важкі ушкодження людям, які потрапили під цей удар. Тому все це для знищення людей, для знищення цивільного населення, туди, куди влучаються шахеди. Ну, але хороші новини ми теж маємо. В ніч на неділю підрозділи українських військ влучили в радіолокаційну станцію зенітно-ракетного комплексу С-400 у Курській області. Начебто це комплекс протиповітряної оборони. А як так сталося, що передовий комплекс Російської Федерації радіолокаційний не врятував сам себе від атаки ракетою? Ну, очевидно, використовувалася ракета «Атакамс» по Курській області у ніч на неділю. Як відповідь на використання Орєшника Кедра, тобто ми можемо зазначити, що ці погрози Путіна не мали впливу. Але це балістична ракета, вона складна для перехоплення, очевидно, сталося таким чином, що цьому комплексу не вдалося її перехопити. Це не перший випадок, коли цей комплекс не перехоплює балістичні ракети «Атакамс». І ми бачимо, що це вчергове сталося. Тобто тут я не бачу нічого дивного. С-400, як бачимо, не дуже ефективний проти балістичних повітряних цілей. Чому кажу, що це добра новина? Тому що в цьому секторі, радше за все, цей комплекс використовувався не як спосіб захисту від якоїсь повітряної загрози, а як засіб атаки по принципу «земля-земля». Цими ракетами обстрілювався Харків і весь сектор Харківщини. Тому мінус одна установка, мінус один радар – це менше ракет в бік Харкова, менше смертей українців. Прекрасна робота наших ракетників. Ну і наостанок, я знаю, що головнокомандувач Сирський днями зустрівся із військовими та цивільними блогерами, які висвітлюють військові теми. Наскільки я розумію, ви були на цій зустрічі. Якщо я правильно розумію ситуацію, розкажіть, що обговорювалось? Ну, це була зустріч така в форматі off-records. Тому, очевидно, тут треба ставити конкретні питання для того, щоб відповідати на те, що там обговорювалося. Була доволі широка розмова, вона тривала понад 2 години, тому, скажімо так, розказати про те, що там було, це можна лише у 2 словах. Ну, загальна ситуація на фронті,
те, що там було серед тем розмови. Ставилися питання там різні, і Головком на них відповідав. Окей, будемо вважати, що Офрек – це внутрішня історія, і предметна розмова таки відбулася, яка буде мати наслідки, які ми побачимо пізніше. Не обов'язково справді нам про все це знати. Військовий глядач Денис Попович був з нами цієї миті. Дякую за те, що змогли нам розповісти.